Себе вбив і ще трьох покалічив. На Рівненщині БМВ з чотирма юнаками буквально розірвало на шматки. Серед ночі компанія кудись дуже поспішала. 19-річний водій євробляхи так мчав, що просто не втримав кермо. Машина злетіла в кювет і врізалась у дерево. Друзів скаженого гонщика із купи залізяча вирізали рятувальники. Поранені в лікарні у вкрай тяжкому стані. А от винуватцю страшної аварії вже не допомогти. Внаслідок ДТП водій від отриманих травм загинув на місці події. Крім того, постраждали ще троє пасажирів. Четверезий був водій, стане відомо за результатами судово-медичної експертизи. А в цій карколомній аварії під Києвом, на щастя, обійшлося без смертей. От тільки постраждали діти. На Житомирській трасі водій «Шевроле» вирішив розвернутися. Дві смуги подолав вдало, а от на крайній зустрівся із інкасаторським мікроавтобусом. Чотиритонна махина зім'яла легковику увесь правий бік і відкинула на середину дороги, а потім броньовик протаранив відбійник і застряг на узбіччі поміж дерев. У водія інкасаторської машини зламані ребра. Втім, найбільше дісталося маленьким пасажирам «Шевроле», дітей, яким 2 і 9 років, забрали в лікарню. Просто вже побачив перед собою машину, все. Остальне дійсно, я повинен просто як-то вийти туди. Це секунда діла. Відволікся на мить і майже лобове зіткнення. У самому центрі столиці водій «Хонди» повертав ліворуч і не пропустив «Рендж Ровер». Після потужного удару їх розкрутило на дорозі, наче на ковзанці. Дорожне покриття сьогодні дещо вологе, бруківка. А також сам механізм зіткнення таким чином відбувся по касательній, що машини просто розвернуло і в результаті зіткнення об дерево і в сетілайт їх розкрутило і в такому стані вони знаходяться. Машинам добряче дісталося. В обох геть розтрощені капоти, навіть подушки безпеки спрацювали. Втім, обидва водії без жодної подряпини і радіють, що їхали без пасажирів. Неймовірно пощастило, що у момент зіткнення на узбіччі не було перехожих, тож обійшлося взагалі без травми. ДТП оформили дуже швидко. За якихось пару годин машини забрали евакуатори. А на околиці Києва не за сценарієм пішли зйомки музичного кліпу. Водій розкішної «Ламборгіні» за 8 мільйонів гривень розігнався до 200 кілометрів, врізався у дерево і майже вщент розтрощив люксове авто.